Вітаю на ЮАСУМИ, 17:00 на годинниках і перший підсумок дня в ефірі. Канікули для школярів перенесли на квітень. У зв'язку з карантином канікули, які мали початися 19 березня, будуть у квітні. Термін канікулів ми перенесемо, і канікули відбудуться вже в квітні. Зрозуміло, що там дітям залишиться приблизно одинаковий період до завершення навчального року, до 25 травня. Нагадаю, карантин у навчальних закладах продовжили до 7 березня. До навчання діти мають повернутися 12 березня. Автомобіль наїхав на малолітню дитину, яка разом з мамою переходила дорогу у середмісті Сум. Працівники швидкої надали хлопчику першу невідкладну допомогу і разом з матір'ю доправили до лікарні. Близько 14 години на проспекті Шевченка, за попередніми даними, жінка, керуючи автомобілем ВАЗ, допустила наїзд на дитину 2013 року народження, яка переходила проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. Унаслідок ДТП дитина отримала тілесні ушкодження, за які її зараз госпіталізували до лікарні. Всі обставини на місці події з'ясовує слідчо-оперативна група. Дійсно, потерпіла дитина, травмована внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, була доставлена для подальшого лікування у обласну клінічну лікарню. Там дитину оглянули у нейрохірургічному відділенні, після чого перенаправили до обласної дитячої лікарні. Там головний лікар коментувати стан дитини нам відмовився. Залишили під вартою. У суботу, 3 березня, в Зарічному районному суді Сум продовжили запобіжний захід чоловіку, якого обвинувачують у підриві банкомату на Хіммістечку, що стався 23 лютого минулого року. Прокурор клопотала про продовження строку тримання під вартою Андрія Полевого. Сам по собі факт тяжкості злочину, який інкримінується Полевому, не може бути підставою для застосування та продовження строку запобіжного заходу, оскільки це суперечило презумпції невинуватості. Подане клопотання вважаю таким, що не наводить додаткових мотивів для обґрунтування необхідності збереження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Йому відомі всі свідки кримінального провадження, і наразі не всі ключові свідки у цьому провадженні було допитані в судовому засіданні, про що йдеться мова як клопотання. Суд вважає неможливим застосування більш м'яких запобіжних заходів для запобігання заявленим ризикам. Що стосується наявності родини обвинуваченого малолітньої дитини на утриманні, то на думку суду, з урахуванням наведених вище факторів, ці обставини не є переважними та такими, що в значній мірі знижують ступінь заявлених прокурором ризиків. Продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого Полевого Андрія Володимировича 24 лютня 1982 року народження до 16 години 2 травня 2018 року. Нагадаю, 23 лютого минулого року у Сумах на Хіммістечку підірвали банкомат і підстрелили поліціянта. Прокурор інкримінує обвинуваченому чоловіку Андрію Полевому загалом підрив 8 банкоматів у Сумах та області з викраденням понад 800 тисяч гривень та поранення співробітника служби охорони. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує від 9 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Наступне засідання призначили на 14 березня. Баскетбольний клуб «Сумдеу» двічі поступився на виїзді. У рамках чемпіонату України вищої ліги сумчани грали у Маріуполі з одноіменною командою. Першу гру господарі майданчика виграли з рахунком 103-94, другу – 101-88. Наразі сумська команда опустилася на 6-ту сходинку таблиці у групі 1. Наступний тур БК «Сумдеу» зіграє з черкаськими «Мавпами» 17-18 березня. Перед цим підопічні Ярослава Ковальова та Андрія Білозерського зіграють перший тур студентської ліги у Харкові. У Сумах відбулись перші змагання сезону з баскетболу. Перший тур стрітбольної ліги «Сумдеу» 3-3 зібрав 7 команд. Грали за коловою системою кожний з кожним. За підсумками першого етапу з однією поразкою та 5 перемогами перемогла команда «Микстим». В їх активі 100 очок. Другими стали 9К2 – 80 балів. Команда «Джінбім» посіла третє місце – 70 очок. Волейбольний клуб ШВСМ «Сумдеу» продовжує лідирувати у турнірній таблиці вищої ліги. У 6-му турі чемпіонату України сумчани грали у селі Слобожанське Харківської області. Першу гру сумська команда виграла з рахунком 3-0 у команди ХС «Наєк».
Друга зустріч виявилась більш напруженою проти фаворита. У цій грі переможця виявили у п'ятій партії. Сумчани вибороли перемогу з рахунком 3-2. Після 12 ігор вони лідирують у турнірній таблиці. У першому етапі лишився один тур, який відбудеться на початку квітня. Охтирчанин Артем Хомула – срібний призер континентального кубку з дзюдо. Приймала його Прага. Там у фінальній сутичці у вазі до 73 кілограмів охтирчанин поступився італійцю. Усього українці вибороли 3 нагороди. На цьому у нас наразі все. Більше новин дивіться о 19:00. До зустрічі!